Обов'язковий тест на антитіла до коронавірусу пацієнти робитимуть за власний кошт. На місці ДТП з тролейбусом у Кропивницькому знову сталася аварія та найбільший гарбуз обрали на Покровському ярмарку. Про це не тільки розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Тест на антитіла до COVID-19 замість ПЛР робитимуть пацієнтам перед плановою госпіталізацією на Кіровоградщині. За послугу хворі платитимуть із власної кишені, про це розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Коштує ІФА-тест від 200 до 350 гривень. Безкоштовно його робитимуть лише медикам, призовникам, військовим та правоохоронцям і тим, хто екстрено потребує медичної допомоги. І всі інші люди роблять це за власні гроші, оскільки комунальні підприємства отримують виключно, на це фінансування не мають, оскільки вони не є госпітальними базами, окремого пакету НСЗУ не контрактують, тому вони витратні матеріали купують самостійно. Ми звертаємося до органів місцевого самоврядування, щоб вони вирішили питання для особливих якихось категорій. Скринінгове обстеження в області на ПЛР не відбувається, і в Україні взагалом теж. Скринінгове обстеження можливе виключно на ІФА, про яке я вже сказав, яке потім дублюється підтверджуючим обстеженням на ПЛР. У боротьбі за посаду міського голови Олександрії лідирує Сергій Кузьменко. Про це свідчать дані соціологічного опитування, які провела група «Рейтинг». Опитування проводили серед жителів Олександрії з 26 по 28 вересня методом формалізованого інтерв'ю. Вибірку проводили за віком і статтю, опитали 800 респондентів від 18 років і старших. Можлива статистична похибка складає не більше 3,5%. На питання, за кого б ви проголосували, якби вибори міського голови Олександрії відбулися наступної неділі, то 58,5% серед тих, хто голосуватиме та визначився із вибором, обрали б Сергія Кузьменка. 38,2% готові підтримати Степана Цапюка, а 1,6% підтримують Володимира Трофіменка. Не визначились, за кого голосуватимуть близько 9% опитаних. Ми мали 12 кандидатів у списку, перед тим зараз маємо 3. Виборець перерозподілився. Дуже питання про очікування змін і показує про те, що в принципі містяни не проти змінити ситуацію в місті. Як ми бачимо, 2/3 вони власне виступають за зміни, хоча по-різному їх бачать, але все-таки це зміни, це не є стабілізація ситуації. Напевно, все-таки діючий мер Цапюк, він більше асоціюється із певною стабільністю, продовження своєї власної політики, але містяни вже все-таки бачать ситуацію в місті по-інакшому, тому, в принципі, більшість з них готова проголосувати за іншого кандидата. Тому ті, хто голосував проти Цапюка, значна кількість їх, власне, перейшла до того єдиного кандидата, який доволі сильний і авторитетний в місті, власне, його рейтинг формується з цих виборців. Нова ДТП за участі двох легковиків сталася на перехресті у Кропивницькому, де ще 2 дні тому в аварію потрапив тролейбус із пасажирами. Тоді комунальний транспорт врізався у бетонний стовп, бо його не пропустила вантажівка. На цей раз на розі вулиць Преображенської та Архангельської зіткнулися 2 легкові автомобілі. Обидва врізались у житловий будинок. Водій ВАЗу каже, рухався по головній, керманич «Опелю» від коментарів відмовився. Тому що сталося саме? Скажіть мені, будь ласка, ви не почули його? Без коментарів. Ну, я рухався в напрямку Кропивницького. Водій «Опеля» не уступив мені дорогу. Все. Ну, як я почуваю, як стрес, такий стрес переніс то? Та будемо казати, що нормально. На водія «Опелю» патрульні поліцейські склали протокол за статтею 124 КУпАП. Надалі матеріали будуть передані до суду і про вину водія автомобіля «Опель» вже встановлювати саме судові органи. І знову не пропустив пішохода водій у Кропивницькому на вулиці Чикаленка біля стадіону «Зірка», де ще місяць тому насмерть збили жінку. Сталося це по обіді. Момент зафіксував відеореєстратор одного з автомобілів, який рухався на цій вулиці. Придивіться ще раз. Зліва водій «Газелі» зупинився, аби пропустити пішохода на дозволеному місці. На мить дівчина на пішохідному переході зупинилася і подивилася вправо. У цей час водій «Міцубісі» пронісся мимо пішохода, не збавляючи швидкості. На цей раз все обійшлося без жертв, втім, нагадаю, не так давно, 4 вересня, на тому ж пішохідному переході водійка Нісану теж не пропустила жінку і збила її насмерть.
Найбільший гарбуз обрали на Покровському ярмарку у Кропивницькому. Конкурс відбувся у рамках міжнародної агропромислової виставки «Агроекспо-2020». Скільки цьогоріч заважив гарбуз-переможець, знає Ірина Вернигора. У конкурсі беруть участь 7 учасників. Біля сцени Покровського ярмарку вони готуються до зважування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім є. Найбільший заважив 55-300. 55 кілограмів, 300 грам. Саме цей гарбуз і став переможцем. Його виростила Валентина Білоконенко з села Степове Кропивницького району. У конкурсі участь бере третій рік поспіль. Каже, гарбуза нічим не підживлювала. Нічим не обрискували його, нічого, абсолютно нічим. Чисто случайно. Там, де вирощуєш, не виходить, а де він сам заковався, так, там у нас пристроєчка. І він там у... Хрін у нас там таке, багато хрону росте. Йому, видно, там сподобалося. І він оце там ріс. Довезли машиною своєю, сват поміг і син його. Гарбуз Валентини розрубали, аби перевірити. Постійно чомусь шкода цього гарбуза. За що його так рубають? Але дивіться, який красень. Валерій Помазан із Київської області у конкурсі перемагав двічі. Каже, сьогодні вболівав за Валентину. Вітаю вас з перемогою. Бажаю всього найкраще. Усе здоров'я. Будьте це. Переможниця конкурсу отримала у подарунок 32-дюймовий телевізор. Бажаємо вам наступного року, як і деякі наші учасники, приїхати за ще одним телевізором. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Шкільні подарунки отримали діти загиблих на війні військових із Кропивницького. Рюкзачок добра вручили представники обласної організації товариства Червоного Хреста України в рамках всеукраїнської акції. Вартує один такий подарунок 440 гривень. Наплічники отримає 41 школяр. Найближчим часом рюкзачки з наборами розвезуть усім дітям загиблих на сході героям, які їх ще не отримали. Мама з крашечка. Альбо класно. Так, давай дальше смотреть. Вот там еще такое есть. А это что такое? О, кольоровий папір. За сприяння Національного товариства Червоного Хреста України, а також Міністерства справ ветеранів, проведена така акція, як рюкзачок добра для дітей. Ну, в даному випадку, безумовно, ми надаємо перевагу дітям, батьки, яких постраждали, ну, або загинули в період війни на Сході. Перша історична зустріч на вищому рівні відбулася між футбольним клубом «Олександрія» та петрівським «Інгульцем». До цього суперники жодного разу не грали між собою, і ось жереб звів представників Кіровоградщини в Кубку України. Хто переміг, дивіться у сюжеті Юрія Ілючика. Петрівчани ще вранці клубу першої ліги вже доходили до фіналу національного кубку. А ось найвище досягнення олександрійців – поки лише півфінал. Тож очікування вболівальників на КСК «Ніка» перед цим протиборством чималі. Господарів поля з перших хвилин на поле вийшли майже всі основні виконавці. А от наставник «Інгульця» Сергій Лавриненко зробив 10 замін у стартовому складі в порівнянні з останнім матчем української прем'єр-ліги, залишивши в воротах лише досвідченого Богдана Шуста. Змінення в составі ми зробили тільки по той причині, що основний упор ми робимо на ігри чемпіонату. Все-таки ми вирішили задачу, вийшли в прем'єр-лігу, і ми хочемо там, скажімо, грати не послідовно. Скрипку. Поэтому те ребята, которые были в чемпионате задействованы в игре с Колосом, они сегодня не участвовали. То есть дали возможность сыграть игрокам, те, которые имеют меньше игровую практику. Матч проходив за непростих погодних умов. Та незважаючи на це, суперники продемонстрували цікаву результативну гру. У першому таймі гостям вдалося стримувати атаки суперників та відповідати стрімкими контрвипадами. Своїми гольовими шансами конкуренти до перерви не скористалися. Тяжелая игра, Александрия хороший соперник. У нас был свой момент в первом тайме, мы его не воспользовались. Ну, у нас сегодня много молодых ребят вышло, может, некоторые первый раз даже. И, может, где-то какого-то опыта не хватило при этих моментах, когда пропускали голы. У другому таймі Володимир Шаран вніс корективи в дії підопічних, і господарі реалізували свою ігрову перевагу. Перший м'яч у ворота суперників забив Артем Сітало. Через декілька хвилин рахунок подвоїв Євген Банан.
на досягнутому олександрійці не зупинилися і довели рахунок до розгромного після влучних ударів Валерія Лучкевича та Максима Задираки. І лише наприкінці матчу гол престижу гостей забив Богдан Літв'як. Футбольний клуб «Олександрія» переграв інгулець із рахунком 4-1 і вийшов до 1/8 фіналу Кубку України. Хороше настроєння, тому що хороший результат, і готувалися тяжелої гри, і за погоди, і за всього. Ну, слава Богу, що вийшло реалізувати свої моменти во второму таймі, тому так і готувалися к тяжелому матчу. Таким воно вийшло сьогодні, смотря на що. А головний тренер петрівчан виділив настрій суперників на цей кубковий двобій. Могу отметить їхні бойцовські качества, фізичне состояние і вміння використовувати свої моменти на стандартах. За два тижні суперники знову зустрінуться між собою в Олександрії вже в рамках чемпіонату. І там битва обіцяє бути більш інтригуючою. Юрій Лючик, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. П'ятниця в Україні буде мрячною, похмурою, а вітер поривчастим. Тепла поки чекати не варто. А чого саме чекати, зараз розкажу детальніше. 2 жовтня переважатиме хмарна з проясненнями погода, вночі невеликий, вдень помірний дощ. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду, але вже без поривів. По області температура повітря в день коливатиметься від 16 до 21 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 8-13 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо в день від 18 до 20 градусів вище нуля, вночі 11-13 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».